Бабки там привезли. Ще меньше. Вареники. Домашні. Це вона перебрала, також повидло. Там у неї груша така велика, вона змушена робила. В інтернеті бачимо. Бачите? І черешню бачите в інтернеті. Тепер будете їсти. Куди? Павло Чернова перед біноклі, а на жаль прийшлось, бо на посту перевіряли. Три бінокля. Плащі такі. Так, плащі, воно не залагає. Ніхто нічого не розтягує. Ні, я просто говорю. Малина в тебе, да? Ні. Це де джин? Ні. Що я?